За круглим столом Рівненської ОДА зібрались більше 10 представників громадських організацій, аби обговорити два нові законопроекти – про народний контроль в Україні, а також про громадський контроль. На сьогоднішній день ми маємо два законопроекти у Верховній Раді, які регламентували б якраз відносини між активною частиною громадськості і владою. Ці два законопроекти подані депутатами, і ми, от як громадськість, переживаємо, що просто їх будуть вважати не за потрібне депутати розглядати і приймати. Тому ініціатива виникла така в членів нашої громадської ради, що потрібно зібрати всіх представників громадських організацій, які саме займаються, ну, в пріоритетах, в статутах, діяльності яких якраз контроль влади, за одним круглим столом і подати такий меседж суспільству і звернутися до депутатів стосовно того, що цей закон нам потрібен. Закони про громадський контроль та про народний контроль в Україні подані різними депутатами. Під час засідання активісти висловили свою думку стосовно даних законопроєктів. Майже всі сказали, що вони недоопрацьовані. Обидва законопроекти, як на мене, вони є ще сирими, недоопрацьованими. Є, ну, багато справді зауважень до їхнього формулювання, до механізмів, до алгоритмів. Я думаю, що якщо вони допрацюються, то можна буде очікувати на підтримку у суспільстві і підтримати тоді в Верховній Раді. Тому представники громадських організацій вирішили, що перш за все їм особисто потрібно вивчити нові законопроекти та внести свої зауваження та пропозиції. І тільки тоді знову зібратися для оголошення остаточного рішення. Любов Данче, Віталій Годилко, випуск новин.